Визнання Кремлем документів, які ходять в так званому ордло, це і довідки про народження, паспорти, інші документи, це просто новий крок агресії Кремля щодо України і української державності. От взагалі це негативний індикатор. Якщо подивитися на ті закони, які були прийняті Кремлем в 2016 році, це все військові закони, які взагалі розраховані на можливу подальшу ескалацію конфлікту, саме збройного конфлікту, а давайте називати це своїми іменами війни Росії проти України. Подивимося, що буде далі. От е, я не вірю в те, що е, проект Новоросія життєздатний. Скоріше за все, якщо Росія і вирішиться на подальшу ескалацію і приєднання цих територій, то вони відуть просто як частина Російської Федерації. А наше з вами завдання поборотися і не дати цього зробити, тому що російська агресія зупиниться там, де ми її з вами зупинимо.